І наостанок, сьогодні в Миколаївському яхт-клубі стартувала п'ята міжнародна регата «Вітрила Ротарі». А майже три десятка крейсерських яхт проведуть дві гонки, які визначать найкращий екіпаж. Але є у змаганнях ще одне завдання. Регата «Вітрила Ротарі» – це не просто спортивні перегони, що йдуть яхтам у загальний залік. Це ще й благодійний захід. Цього разу допомогу нададуть спортшколі з вітрильного спорту «Комунарівець». Точніше, її учні вже відчули підтримку «Ротарі-клубу Миколаїв». За останні роки совместними зусиллями як ротаріанців, членів «Ротарі-клубу Миколаїв», так і ще окремих частних спонсорів, нам вдалося приобрести 10 яхт для детской парусной школы, которые переданы, детки на которых уже занимаются. А результати свідчать самі за себе. На двох яхтах учасниках регати йдуть юні вихованці спортшколи «Комунарівець». Настя – член екіпажу «Корсара». У таких перегонах бере участь не вперше. Займається цим видом спорту 4 роки. Сподівається, що її екіпаж гідно покаже себе на змаганнях. Хорошего ветра, чтобы хорошо взяли старты, ну и нормально пришли, не последние. Когда ты на воде, ты чувствуешь себя так свободно, ну, ни от кого не зависишь. За кілька хвилин прапор буде піднято, і це дасть старт ще одній регаті в Миколаївському яхт-клубі. А поки перед будівлею яхт-клубу зібрались учасники перегонів. Церемонія відкриття була нетривалою. Піднято прапор, і екіпажі пішли готуватись до старту, адже попереду тривалий шлях. Некоторые говорят, что вроде бы как бы легко гоняться, но это у нас вторая по сложности река в Европе, имеет мели, препятствия. Естественно, соперников каждый должен постараться все это дело преодолеть и, естественно, прийти первым на финиш. Найменші учасники регати піднімають прапор. Попереду 40 миль, 2 дні перебування на воді. Яхти дійдуть до Волоської коси і повернуться назад. Переможець отримає перехідний кубок Ротарі-клубу. Тож побажаємо учасникам 7 футів під килим. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.